Всім доброго дня, з вами канал GameZone, і сьогодні хочу вам показати обзор на редактор модів Mod Manager версія 3.7.4.0. Він працює як для 17-ї, так і для 19-ї ферми. У мене зараз встановлена тільки 19-та і відкрито відповідно на 19-ту. Скачати ви його зможете під відео, у мене буде ссылочка, просто скачуєте архів і розпаковуєте, де вам зручно. Зараз я вам розкажу, що тут можна робити. В принципі, тут дуже багато функцій, я навіть всі до кінця не розбирав. Там взагалі можна передивитися, які моди є у вас, це само собою. По категоріях, там скрипти, там все остальне, прицепи і не прицепи, ну тут все понятно. Навіть і рекомендовані, є тут ще інструменти, я їх завозити особо не рекомендую. Трошки це треба, скажімо так, більш поглиблюватись. І от дивіться, наприклад, ви хочете змінити якусь модифікацію. Хай там буде. От є в нас МТЗ-ки. Ждемо, воно має, ну, прогрузилося. Хочете поміняти ціну? Нема проблем, дивіться. Просто заходите, нажимаєте олівчика. І от тут стоїть зараз 1000, ви ставите, що хочете. Можете в бренд інший поставити, можете в категорію, щоб вам легше було шукати. Функції теж вибираєте. Так. Ну, дивіться, а далі вже, щоб більш такі поглиблені редагування, нажимаємо редактувач, ждемо прогрузка йде. І воно зараз тут відкриє нам. От є в нас цей, наприклад, ковш. Тут на рахунок мийки його. Це взагалі не знаю. Конфігурація дизайна, там колір, матеріал. Ну, ці файли такі, бажано їх не чіпати. От, наприклад, ви хочете, ну що, ковш, що в ньому можна поміняти? Є 3D моделька, ви ж не будете там неї там крутити, вертіти, це треба окрема програма. От настройка магазина. Це теж така, скажімо, функція. Що от основне вам таке буде треба? Це, наприклад, хранилище. Конфігурація хранилища, нажимаємо. Так, і от у нас пише 500, це в літрах. Ви можете тут хоч мільйон поставити. І воно в ігрі так і буде. Ну, це на рахунок ковша. Беремо МТЗ. Ціна, ну все тут таке обичне. Потім побачимо, що тут можна змінити. На тракторах, машинах, прицепах, всьому такому вже таки більш є, скажімо, функцій. Так. Конфігурації двигателів. І тут от є 3 двигуни на вибір. Ну, ні, тут от буде їх 2. Я не знаю, де тут третій взявся взагалі. Їх має бути 2 тільки. І от нажимаємо на таку штуку. І тут у нас зразу вибиває потужність в кінських силах, в кіловатах. Ви можете цю цифру поміняти, ну, поставити що хочете, і у вас трактор буде теж конський. Максимальна швидкість пише 45, ограничена в 35. Так само можете змінити швидкість заднього, переднього ходу, нема різниці. Тут коефіцієнт виставляється, теж він впливає на тягу. Обороти двигуна ви можете виставити. Тут є шкала така, яка все це показує, ваші зміни. Тут розміри міняються, ну це більш теж таке, чіпати не треба. Хранилище тут буде в нас, бака, от топливний бак 120 літрів, можете теж попіняти його. Вмістимість 20, це я взагалі не розумію за що. О, ну дивіться, до установки. Наприклад, на необхідна мощність, і тут виставляється 210. 210 коників треба, щоб тягнути ось цей плуг. Можете поміняти цифру, наскільки вам буде треба, наскільки ви хочете. Ну, в принципі, скільки тут корпусів? Шестикорпусний? Нібито. Ну, на шестикорпусний, ну, в принципі, 210 це з запасом, да. Я думаю, Т-150, під Т-150 можна виставити, поставити 150. Робоча ширина теж можете поміняти. І це так з абсолютно з усіма причіпними устройствами ви можете робити. Безпроблемно.
Що насчет карти? Ну тут теж можна, от бачу, є в нас, додаються отакі всякі фішечки, теж можна його редактувати, але чи треба воно? Це таке. Основне, що тут можна робити, я думаю, це ціна, потужність настроювати. От скачав я ось такого мода. І от цей грузовик, він ну просто занадто там були такі цифри потужності скажені, що просто вообще, що занадто просто, от, занадто було. Я виставив 480, бо стояло, здається, там 700 щось кінських сил. Можливо, да, це ця машина, я не спорю, вона дуже крепка, але як була та потужність, вона просто їхала і тягнула все, що хоче, і нічого ні не було із того. Ну, в общем, отака фішечка є для ігри нашої. Редактор модів. Думаю, вона вам буде цікавою. Можете далі там дивитися інструменти. Ну, я це перевіряв, тут треба вже навики програмування мати, щоб тут нормально щось робити. Не хочу затягувати відео, аж там роз'яснювати, що абсолютно до чого. Я вам основні моменти пояснив, я думаю, вони вам допоможуть. І от скачуйте, дивіться, пробуйте. І на цьому відео завершується. Дякую вам за перегляд. Всього вам доброго і до побачення.